Они пришли меня, ну, говорят, сейчас убьем, а у меня сын не ходит. Он, значит, в трех точках ползет и кричит: «Тобой, папа, не трогайте его». Представляете, как это? Это у них такое развлечение. Вивці двух з'їли, росіяни, половину курей з'їли. Ми вам привезли мир, кажу, вон, і потім вже пішло. Жабашка, не чортує, вони ж тоді поховали, стільки оружі, стільки, усіх своїх, вже нас стояв, ну теж що то брати, я ж не знаю, що воно то таке. А потім вже їх вже стільки було запаси, оружія, і все це в церкві, і вони туди їздять, і бензовози їхні стояли, і оружие все стояло, всяке, і велике, і мале. Вони туди заїжджають, заправились, оружие понабирали і знову стріляють. Знала, що вони хати палять, я ж прекрасно це розуміла. Заховались, кажу, під нашими кришами, виходить, під юбками, кажу, у нас заховались, під бабами заховались. Куди ми поїдемо? Це наша земля. Я не хочу, мне это место нравится, я никуда не поеду. Нет, я буду тут. Буду восстанавливать.